Socrat Zoom. Сьогодні хочу вам показати, зробити такий огляд бінокля Mark Scheffel. В 32 рази зближує бінокль, 32 на 50. Кут огляду 1,4 градуса. Це є приблизно на відстані 1 кілометр. Ви будете бачити зліва направо 25-30 метрів. Дуже маленький кут огляду. Оптика тут БК-7. Зразу хочу сказати, ну, цей бінокль, тут написано, є якийсь напис, таке враження, ніби він німецький. Але я вже неоднократно такий бінокль мав. Такі біноклі, вони японські. Можливо, що цей бінокль виготовлений в Японії, просто на німецький ринок. І що ж, давайте поговоримо про саме про кратність такого бінокля. 32 крати. 32 крати для вхідної лінзи об'єктива 50 мм – це дуже і дуже велика кратність. Подивіться, який зрачок. Тут зрачок приблизно має 1,5 мм. Це дуже мало. Діаметр нашої зіниці в оці, приблизно в середньостатистичної людини, від 4 до 5 мм. Чим людина молодша, тим зіниця має більший діаметр, там 5 мм, а вже чим людина робиться старшою, 4, ну, в нормальних умовах, не в темноті, бо в темноті наша зіниця якби розширюється, при нормальному освітленні. А тут діаметр 1,5. Це є дуже і дуже мало, і доволі незручно дивитися. Тому кожен сам собі вирішує, що він хоче. Щоб сказати, що коли я в нього спостерігаю, що я отримую якесь ну, якби задоволення від того, ні, такого немає. В бінокль доволі складно дивитися. В руках його тримати майже неможливо. Ось тут є кріплення для штатива. Яскравість картинки, по суті, відсутня. Чіткість, можливо, через те, що бінокль трясеться, теж, по суті, немає. Тому той, хто хоче таку велику кратність, ви повинні зрозуміти, що якщо ви хочете бінокль купити з кратністю 30, ви повинні вибирати такий бінокль, в якого вхідна лінза буде не 50 мм, а хоча б 80, а ще краще 100 мм. Ну, це, звичайно, такі біноклі дуже складно знайти. Вони існують, але вони дуже-дуже рідкісні і дуже дорогі. Тому, зразу кажу, цей бінокль, коли дивишся, можна дуже добре розгледіти якийсь об'єкт. Ну, щоб просто отак вийти на природу і там собі в лісі чи на краєвиди, там не знаю, за чим спостерігати, це майже неможливо, тому що віднайти якийсь об'єкт доволі складно. Зараз я дещо через нього познімаю, ви подивитеся, як він зближує, яке його, ну, якби, зображення, яке в ньому, і собі зробите висновки. Хочете ви такий бінокль мати з такою величезною кратністю, чи може краще взяти бінокль там 10 на 50 або 12 на 50. Особисто я такий бінокль для себе лишати не буду, тому що, ну, не знаю, не хочу. Мені більше подобаються 12 на 50, 16 на 50. Так, давайте зараз подивимося там будинок з зеленою полоскою. Бачите, я бінокль поклав, ну, якби на раму вікна, але все рівно є трясучка. А тепер на он ті будинки оранжево-розові, якісь такі. Ну, зближує він конкретно. Доволі чітко, ну, якби чітко, але все рівно не та чіткість, що в інших біноклях з якимись такими більш-меншими характеристиками по кратності. Ну, там далеко-далеко автомобіль. Thank you.
Всім дякую за увагу. Якщо вам не важко після перегляду відео, будь ласка, підпишіться на мій канал. Це треба нажати під відео кнопочку «Підписатися».